Будь ласка. Я не знаю, я мені здається, що більше не буде вже стрімів в машині, того що мені не подобається там інтернет взагалі. Дуже поганий інтернет. І коли приїдеш в Україну, не знаю ще поки що. Поки що не можу сказати. Діла добре. Настрій чудовий. Але я була більше рада, якщо мені можна було їсти шоколадки і щось смачненьке таке. А так то тільки хліб з медом. І все, солоденького. Сьогодні хороший, не? Та я ж не в машині стрімлю. Ні, то просто я була, я зранку запускала стрім в машині. І в мене до штативу той падав, то перегрівався телефон. Тобто через те, що сонце світить, він перегрівається. Що стукає, роки гризе іграшку. А що ти? Ти що, щось відгриз? То телефон перегрівся, то і нет поганий, то все. Я думаю, блін, ну якщо так, то в машині тоді не буде стрімів вже. Тож просто я коли стрімила в бабусі, в неї частний будинок, частна територія, і, ну, приватна територія, приватний будинок, і, тобто, інет він такий, типу, дістає до машини. Гармонійно. Та ладно. А стукає то роки. Або правильно машинка. У мене сьогодні такий клінінг дей. Пішов на море. Вже на морі купаєтесь. Ви що? Серйозно? А не зарано. Дякую, Мар'яна. Ой, да. You finished my wish list. Thank you so much, Morgan. Thank you so much for hearts. Thank you. It's not me. Why it's not you? Why it's not you? It's you, Morgan. I see you. Bye. You go. Have a nice day. You sadly, I think. Why you sadly? I think you sadly. Don't be sad. Ah, you work, okay. If you work, good work. Ding, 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 ding. Morgan, in your country, in France, celebrate 8 March, Women's Day, or no? Because it's really interesting where celebrates this holiday. See you later, Morgan. Сумую, так, дуже сумую. Дуже сумую, дуже хочеться деколи в Харків. А ти коли бачу, мені сьогодні потрапилось відео, там, де дівчинка годувала собачок бездомних. І на фоні був мій будинок. Там приблудили собачки, ми коли приїжджали, ми також бачили. Але волонтери ходили їх туди годувати. Ну, я знаю, що їх там годують біля нашого будинку. І так далі. Дай, може, дай.